впродовж понад 20 років релігійні організації України виступають за те, щоб вони, тобто релігійні організації, мали право засновувати навчальні заклади. За цей час, поки йде дискусія навколо можливості релігійних організацій засновувати навчальні заклади, змінилося кілька скликань Верховної Ради. Практично всі політичні сили, які були в Верховній Раді представлені, обіцяли релігійним організаціям, що вони це питання вирішать. І практично не було, я, наприклад, не пригадую таких політичних сил, які в своєму діалозі з церквами і релігійними організаціями України не обіцяли це дуже вирішення цього дуже дражливого для релігійних організацій питання. Але кожного разу це питання відкладалося, кожного разу воно не доходило до сесійної зали. Все це виходило з сприйняття ленінського антагоністичного принципу відокремлення церкви від держави, коли церква, тобто релігійні організації, витискалися з суспільної сфери. При цьому не тільки ігнорувалося право релігійних організацій на достойне представлення в публічній сфері, але ігнорувався принцип рівності і недискримінаційності, коли інші громадські організації могли засновувати навчальні заклади, а релігійні організації такого права не мали. Ще раз хочу нагадати, я думаю, що в вашому комітеті всі про це дуже добре знають, що школи, засновані релігійними організаціями по всьому світі, є одними з найбільш ефективних і одними з найбільш таких, які відвідуються учнями. Нині цей законопроект, який поданий народними депутатами Унгуряном, Гриневич і Єленським, пропонує цю несправедливість усунути. Як можна трактувати принцип відокремленості держави і релігії? Ну, це ця наша пострадянська травма, яка далі залишилась і в Міністерстві освіти, на превеликий жаль, тому що якраз трактування принципу відмежованості держави і церкви може бути різним, і він є в конституціях багатьох країн. Я думаю, що зараз висловляться також інші колеги з цього приводу. І питання взаємодії церкви і держави цей принцип не виключає. І система освіти, як показує міжнародний досвід, є якраз тим майданчиком для взаємодії, де ця взаємодія може бути надзвичайно ефективною. Хочу також для довідки сказати, що згідно з сьогоднішнім законодавством, будь-яка приватна особа, звичайна людина, може заснувати свій приватний навчальний заклад. Але цього не може зробити церква або релігійна організація. Тобто, якщо ми говоримо про навчальний заклад, і якщо цей навчальний заклад отримає ліцензію, а також тим більше зможе видавати документ про освіту, то очевидно, що він мусить виконувати умови державного стандарту. Та поза цими умовами державного стандарту, який буде гарантувати науковість і інші підходи, які пов'язані з виконанням програми, іде виховна складова і інші речі, які можуть зробити такі школи. Досвід європейських католицьких шкіл, те, як вони працюють сьогодні, свідчить, що вони мають надзвичайно високі стандарти середньої освіти, зокрема. Тому я вважаю, можу висловити спочатку свою приватну думку, чому я і підписалася як автор цього законопроекту. Абсолютно несправедливим принцип, що будь-хто може заснувати навчальний заклад, а церква, яка буде дотримуватися також всіх державних вимог, не може цього зробити.